Христос рождається, славіти Його! Дорогі отці, браття і сестри, сьогодні, у благодатні дні Рождества Христова, весь мір наш благодатний, церковний колядує. І сьогодні і ми хочемо вам запропонувати наші колядки, церковні співи і поздоровлення з Різдвом Христовим. Нині в першу очередь хочеться попривітати нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, милого всьому українському народу, владики Отця Духовного і всім любимого нашого пастиря. З його богохранимою українською паствою, мільйонною паствою, з побажанням його блаженства, радісних свят, доброго здоров'я і многая, і благая літа. Христос рождається, славіти Його. Сердечно вітаємо нашого архієрея митрополита Феодора Мукачівсько-Ужгородського з різдвяними праздниками, з побажанням нашому владикові і отцю, архієрею найдревнішої в Європі православної Мукачівської єпархії, много років доброго служіння церкви, доброго здоров'я Його, високопреосвященству, всьому нашому єпархіальному духовенству, Божому православному народу, нашого краю. Христос рождається, славіти Його. Ну аж напрашується ще й попривітати вже тепер усіх нас, людей доброї волі. Дорогі браття і сестри, вітаю вас також усіх з праздником рождественських благословенних днів, усіх людей доброї волі із цими зимними, але теплими по-сімейному святками. Найноворождений Христос Господь принесе і в наші дома много радості, щастя, утіхи, надії на кращі мирні часи. Най Христос Господь одарить вас і ваші родини дарами духовними, радостями, здоров'я, ревність, збережені чистоти православної віри разом із нашими священниками, архієреями, нашим предстоятелем Української православної церкви, без чого нам, віруючим людям, древньому народу, русинам, під Карпатами, не мислиться духовне життя і приготовленням якого є до життя вічного. В наш милий Закарпатський Русинський край прийшло Рождество Христово, і ми нині хочемо вас попривітати. Сьогодні у нас у студії протоієрей Феодор Копинець, доктор мистецтвознавства, наш поважний регент церковного хору, а також іще многолітній працівник любимого нами Закарпатського народного хору, майже тепер єдиного, котрий автентично оберігає наші пісні закарпатські, народні, русинські. А також у нас у гостях і Мирослава Копинець, наша етноспівачка, мила, благословенна для нас усіх, бо так нам все хоче, щоб ми чули, як співають по-нашому, і не хтось чужий навчився нашу, а наші співають по-нашому. З того часу, коли Бог благословив нам, древньому народу русинов під Карпатами, 1150 літ стати церковними, благодатними християнами, у наш край і прийшли колядки. Бог благословив, щоб наші церковні гласи трудами нашого отця Феодора, совмісно з нами, нашими хористами, нам удалося гармонізувати і провірити на опиті, як звучать красно наші колядки, церковні галаси у храмі по-нашому, у двоголосі, одноголосі і у многоголосі. Отче Феодоре, щоб проспівав ваш хор «Христос рождається» или «Рождество Твоє, Христе Боже наш», скажіть пару слів про ваші труди у церковному діланні, як доктор мистецтвознавства і як опитний вже тепер церковний регент, диригент і опитний вже многолітній диригент Закарпатського народного хору. І з чим ви прийшли тепер до Різдва 21-22?
Сись благословенний 2022 рік і ще дуже знаменний, тому що в цьому році, дасть Бог, виповниться нашому хорові 30 років на Воздвиження. Ми співали перший раз літургію. Ну і за цей період ми старалися у своїх богослужбових напівах донести ту традицію, яка спокон віків передавалася усно від дідів, батьків наших, і до нас принесли ті напіви, такі благословенні, такі неповторимі, лише як у нас вони звучать. І в нас традиція така у храмах, що народ знає ці напіви, співає їх одноголосно, а музикальні трошки люди добирають собі терцію там і так далі. І воно само по собі виходить, що воно звучить і на 2-3 голоси, і многоголосно. Ми старалися і стараємося зберегти ту основу древніх напівів, які до нас передали наші нащадки, і передавати їх уже у трошки в такому сучасному викладі, чотирьохголосному хорі, ну, де як треба, і трьохголосне, і двоголосне. І так само ми зберігаємо, хотіли б ми зберегти ту автентичність наших напівів, які нам донесли наші пращури. У цьому році 30 років нашому хору, виходить на 30 років нашому собору, 30 років нашій державі, ну і на 30 років ми з вами стали старші. А в той час, коли ми лише починали будувати собор і складували перший раз наш церковний хор, і ще наша гостя була ще маленька, співала колядки. Шановна наша Мирослава, з чим ви прийшли до цього Різдва і що ви нам сьогодні заспіваєте? Які у вас були успіхи, які плани, що ви успіли завершити, щось не вдало? Що люди добрі помогли, котрі недобрі щось вам спутали плани? Було, що було, але з чим приходите і який настрій у душі? Я наші русинські колядки знала із самого дитинства, бо вчила мене моя мамка, і часто ми їздили на Іршавщину, у село Великий Раковець. І вже туди мені мамка розказувала, що багато з наших родичів є музикантами, котрі люблять музику. І так пізніше я познайомилася з отцем Федором, який є моїм троюрідним братом, і теж з Іршавщини. І потім узнала, що ще один наш предок спільний з отцем Федором, ще в Мстичеві, колись дуже давно їздив в Америку і учив американські хори нашому хоровому співу. І 3 рази туди їздив, 3 рази вертав у Мстичево. Тобто його кликала наша рудна земля, і він хотів тут бути, і тут піднімати, бо благословенний труд піднімати своє. То було в час Чехословакії, коли наш народ вже міг мати свою державність, свої школи, свої інституції. А дуже нам важко, в Америці в той час наші люди вперше пішли туди, в Америку, і порозуміли, що може бути православним свободно. Дома тут били за православ'я. Хто хотів бути православним, нараз був шпіоном ручком, і тому маса людей боялися або просто мовчали, хоча православ ніколи не зникало. А от пішли в Америку, увиділи, що там можливість є, і не тільки реалізувалися як самі православні, а ще й практично, що історики підтверджують, наші русини фактично основали американське православ'я, котре прийшло не лем із кораблями з Європи, а пішло через Аляску, де наші предки аляскінські святі опустилися ниже по території і образували нині в Америці существує, функціонує американська автокефальна православна церква, в основному з русинів. Між прочим, то саме у Словакії. Більшість часть православних русинів. То же саме в Польщі. І ми
хочемо сокотити своє, бо наш народ обладає писемністю вже 1150-літньою, маю в виду писемністю, бо наші люди у церкві не лише співали, а й писали. І мало того, у наші люди переписували колядки вручну, переписували псалтирі вручну. В кожному домі ведь не було тоді печатних книжок. І люди мали переписані Євангелія, тому церковний язик був повноцінним, древнім нашим національним язиком. Пізніше нам маленько розширилася можливість від церковного більше, але єдно з тими духовними надбаннями русинська нація отримала русинські школи. Ну, а в ній я не можу повісти кілька років, але мінімум 500 років у нас народ, що повними колядує. А значить, наша задача нині нашим людям відкрити маленько оту сторіночку нашої культури, бо так, як колядують у Карпатах, ніде не колядують. Впрочем, скажу вам, роду копинців, коли Господь сіяв таланти на Державщину, майся засіяло, бо там, слава Богу, много співаків, много людей. Та, в принципі, і в кожному районі в нас свої люди є. Бо донині, ми кажемо, у нас є вище 10 тисяч балад в Закарпатті. Більша частина з них, які не записані або зафіксовані, але не розшифровані. І так, що би сте, отець Фьодор, сказали за тропар і ті колядки, які сьогодні ми пропонували би, бо наш хор удивительно є, коли співає «Христос рождається», «Рождество Твоє Христе Боже наш», то так співають люди у селах. Як вам ся давало церковне пені, коли ви перший раз прийшли із Закарпатського хора, опитний чоловік, світську музику добре знає, а як вам ся давала духовна, церковна музика? Духовна церковна музика непроста музика. Вона має в собі духовне таке велике навантаження, що, по-перше, коли почав гармонізувати напіви, то вони так сильно впливали, що сутками ті мелодії вони намолені віками. Вони мають таку і традицію, а ще те, що у нас співають у храмах. І то з дитинства у мене було в общем, я знав ті напіви, і хотілося щось зробити оригінальне, і десь щось вийшло. Дещо хочу вам сказати, що, наприклад, у храмі для церковного хора робити гармонізацію, обробки і для концертного виконання, для професійних колективів є різниця в чому? Тому що ті колядки наші прихожани, якщо знають, то вони за нами зразу підхоплюють і з нами колядують. Якщо робити якісь такі твори, уже як концертне виконання, де є якась і кульмінація, початок, бо то вимагає сцена, то у храмі люди знають ці колядки, а якщо не знають, навчаться і будуть колядувати. І ті напіви, ви говорили, що з Мирослави як і за океан наші напіви, хочу додати, йшли туди. Наші напіви в Америці співають. Я бачив в нотах є, і ми чули, що є і виконання, правда, по-англійськи. Так само бачу, що у Словакії, у Чехії співають нашими напівами. На Лемковині. Да, наші напіви співають. Так що вони дуже оригінальні. І Отже, пропоную послухати, як співає хор, тропар, «Рождество Твоє, Христе Боже наш, восіяло світло всьому міру».
Друга колядка, яку би ми заспівали нині з нашим хором, «Тайна намся явила». Це колядка відома всім. Нині церква вся співає з нами, з хором. Отже, пропонуємо нашим глядачам, братям і сестрам поколядувати з нами і з хором «Тайна намся явила». Прошу. Третя колядка, котру буде наш хор співати, «Три славні царі», теж несе у нас акцент того, що свідки прийшли з Востока підтвердити, що Христос не самозванець, не случайний родився. З Востока прийшли троє авторитетних царів, котрі підтвердили, що родився Месія, вони бачили звізду, вони принесли йому небесні дари, тройственні дари. Тріє царі, куди йдете, що несете, співають колядники. Ми йдемо до Христа, до Бога-младенця Ісуса, несемо йому благословенні дари. Поспівайте із нами цю колядку. І ще одна колядка, котра вдається нам легко співати. Сталася нам нині новина. В часі година, ой прибігайте, ой привітайте Божого Сина. Колядка довга, має много
куплетів, но ті в колядці і зображається, як родився Месія, як його переслідують, як чудесно хлопець, котрий зустрічав Ісуса, до його доганяли вороги, а за той час, поки Ісус пройшов, нива, котру Він засіяв, уже зацвіла. Прошу, пропоную вам, поспівайте з нами колядку. Стала намся нині новина, в часі година. Ой, прибігайте, ой, привітайте Божого Сина. І ще один гость, котрий мав нас бути нині, архідіакон Олександр Садварі. Колись він служив в нашому кафедральному соборі, і так дав Господь, що він виріс у заслуженого артиста України. Ми раді, що він недавно давав концерт, раді, що він на сцені дійсно предлагає наші прекрасні колядки, причому чудесно разом із його матушкою. Отже, ми пропонуємо також послухати колядку у виконанні архідіакона Олександра Садварі. Бог предвічний народився. Господь Бог предвічний, нині нам явився, пречистої діви в яслах народився. Хори ангельські співають, народженого вітають. Слава
тих до вертепа мило закликає, щоб дитятку честь віддали і весело заспівали. Слава, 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 о вишній Богу, і мир всі на землі. І з небесним хором всі днесь веселімся, і Христу младенцю низько поклонімся. В нім надію покладаймо і весело заспіваймо. Слава, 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 о вишній Богу, і ми всі на землі. Хори ангельські співають, народженого вітають. Слава, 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 о вишній Богу, і мир всім на землі, на землі, на землі. Шановна наша сестра Мирослава, я видів в інтернеті много ваших записів, де ви сама, але і з колядниками много є. Як вам ся вдає знайти підход до дітей? Там у вас майже у десятках таких записів. Як чувствуєте, коли із вертепом співаєте? Як вам то вдається? Ці приймали сама участь у вертепах? До дітей знайти підход дуже легко. У нас на Подкарпатті прекрасні діти, більшість прекрасно воспитані і з радістю йдуть на контакт. От ті записи, що ви бачили в інтернеті із дітками із дитячої школи мистецтв, керівник Валентина Кіш, ми буквально за один раз то з дітками засвоїли і нараз ми писали відео. Тобто, хочу сказати, в нас дуже талантлива молодь і її треба розвивати. У своїй творчості я легко знаходжу контакти з людьми, коли я собі щось задумала, що треба записати вадь дует із кимось, ваді якусь спільну роботу творчу. Та, слава Богу, все це вдає легко і нараз. За що я дуже дякую Богові і дякую Богові за наших талантливих людей. Цікаво, якщо б ми були просто якісь там виходці з музикальної школи, нам принесли якісь там чужі пісні, вони б все виконували добре, але не з таким ентузіазмом, як своє. А коли все знаєш, що нашим колядкам сотні років і більше, коли наші напіви звучали давно, то ясно стається, що коли співаєш своє. До речі, ви замітилися, наш народ під Карпатами має свій некий код музикальний. Ми чувствуємо, як співають наші люди, а як співають другі. Ми кажемо, ми ліпше співаємо, але ми співаємо оригінально. І нашу співанку не хоч коза співає автентично. Звісно, шкодуємо, що пару недобросовісних складачів наших колядок українізували тексти. Ми не боїмося української мови, ми поважаємо українську мову, але колядка мається виконувати автентично. Я пам'ятаю, як один тут наш збирач колядок поміняв слово, коли діва сповила, родила, питала. Діва питає його,
Так, тут річ іде про те, що вона дає йому груди, питає його, а він написав, годує його. Ну, не уточнив много, але понизив авторитет свій як збирача автентичності. Як не вдає вам проспівати, а деколи іще регіональні елементи вкласти? Я дуже люблю піднімати старі забиті колядки і старі забиті співанки, за що дуже дякую людям, які цим професійно займаються, як отець Федор. От тепер цього року отець Федор мені дав дуже давню колядку «Нова я радость світуся» з'явила із села Імстичева. В 1920 році записана була. І ще кого записав, не То тямлю. Панькевич записував. І ще й Панькевич записав. І дуже хочу і цю колядку виконати, як Бог поможе, на концерті Закарпатського народного хора із цимбалами. Стараюся оті автентичні слова, котрі записані правильно, бо отець Федор лиш правильно записує вимову та й фонеми всі. Стараюся у співанці вимовляти. Тому що і це зараз на даний час, як вам казати, не всі роблять. Але хотілося б, щоб всі ми приходили до своїх джерел, до своїх істочників. Бо всі співали по-нашому. По-нашому. Маєте можливість запросити нас і наших глядачів на концерт. Буде дуже великий, файний концерт нашого заслуженого академічного Закарпатського народного хору 12-го, так, отець Федор, 12 числа січня. У кілька годин? Вечором. Точно, Вечором. по-моєму, в 6 годин у залі філармонії. Дуже чудово наша керівник Наталія Йосипівна чудову програму підготовила, як усе інтересне, динамічне, веселе, інтересне. І завто запрошуємо сердечно всіх наших дорогих земляків. Ну, а ми нашим глядачам пропонуємо поникати вертеп. Як наші дітки знають прийняти і преобразитися, войти в роль, як красно дітки наші маленькі люблять приймати участь у вертепі. Ну, а може не строго їх судіть за їх діточі голоси, але ми видимо, як вони то робили красно. Прошу вертеп наших церковних дітей різного возраста, від маленьких до самих дорослих. Вертеп завершиться прекрасною колядкою, котру ми написали тут у нас у соборі. На Різдво Христово ангел прилетів. Музика наша, слова народні, а в хорі діточок наших вертепів, як вона зазвучить у фініші, подивіться. Момент тої колядки можна буде подивитися і нашу ріку Уж, Йордан, на якій ми приходимо воду святити. Христос рождається, славіте Його! Возлюблені браття і сестри, ми празднуємо світле Христово Рождество, і як вчителі Воскресної школи ми давно замітили, що не тільки дорослі, а й діти поособно торжествують цей праздник. І в нашому кафедральному Ужгородському православному соборі існує Воскресна школа, де трудами церкви, трудами викладачів Христос рождається в серцях малих дітей. Христос рождається для того, щоб жити в тих серцях, для того, щоб переображати їхнє життя. І приходячи в Воскресну школу, ми надіємося і трудимося ради того, щоб дійсно люди, діти познавали новонародженого Господа нашого Ісуса Христа. Тому що без Христа неможливо жити у світі. Христос – це той тверде основання, на якому зіждеться людське життя. Тому всіх, хто нас бачить, хто з нами торжествує Різдво Христове, ми запрошуємо в наш кафедральний собор, а особливо маленьких дітей запрошуємо до нашої Воскресної школи для того, щоб вони з нами світло радувалися, торжествували, колядували, прославляли новонародженого Месію Христа. І вертеп, який організований при нашому соборі, є доказом того, що ми не напрасно трудимося. Дійсно, люди пізнають Господа, дійсно, діти пізнають Христа.
Христос рождається, славіте Його! Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жонами. Не бійся, мрії, бо в Бога благодать обріла, і зачнеш у тробі, і народиш сина, і даш йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться. Я Господня раба, най буде по слову Твоєму. Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя і радості для вас з небес посилає. Разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуємо разом всі, як батьки співали, щоб традиції усі, й внуки пам'ятали. Колядуємо разом всі, весело співаємо, і рожденого Ісуса повік прославляємо. Радість нам вся являє, Діва сина рождає. Небеса, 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 поють, поють, небеса, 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 поють, поють. Ангелиця удивляють, пастирі поглядають на рожденого. Усе притихло, зірка рання зійшла на небі, час настав, весь світ втомився у чеканні свого Спасителя Христа. Прийди, Господи Ісусе, зійди до нас з неба і подаруй нам спасіння. Ходіть, дітки, пошукаємо в яслях дитятка, цілу землю обійдемо, та таки його знайдемо. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслях, положила Господнього сина, сіном притрусила в яслях, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли, свої дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли, свої дари цього дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові щирі, зишокові Ісусові Христові. Три свічі воскові щирі, зишокові Ісусові Христові. Посіяло звізда з неба до землі, зійшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господні невісті, і радість приносять. Співають і пісні Господні невісті, і радість приносять. Із далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаємо в день щасливого Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде. Кожна людина на щось чекає, але серед усіх чекань одне найважливіше. Чекаємо народження Христа Месії. Радісне чекання, втіха для життя, бо воно дарує сенс і майбуття. Всі чекали люди, і настав той час, надісланий з неба нам Господь і спас. В цей зимовий тихий вечір сплять засніжені оселі, і особливими чуттями людські сповнені серця. Це приємний вечір, на котрий ми всі чекали, і дорослі, і малечі, святий вечір довгожданий. Бог предвічний народився, прийшов весь із небес, щоб спасти
весь і утішився. В Віфлеємі народився Месія Христос наш, і Пан на всіх нас народився. Месія Христос наш, і Пан на всіх нас народився. Хай ялинка нагадає той день і ту годину, як зібралась на святвечір побожна родина, щоб любов панувала, людей примирила, щоб раді залишилась і згода загостила. Ось 12 страв святих. Варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче. І картопелька печена, з чесничком товченим. Солені опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, квашену капусту та огірочки, щоб було чим пригощати, людей добрих частувати. Несу, несу, ось борщик пісний, гарячий та запашний. А на останнє голубці гречані та різні маринади для смаку та принади. Посеред столу куття, щоб все було до пуття. Ну ось і все. В добрий час 12 страв у нас. Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм. Запрошую всіх до столу. Трохи сіна на святвечір під білим обрусом нагадує нам ці ясла наливав Ісусик. Підготуємо також місце для тої людини, що самотня у цей вечір, бо немає родини. Поділимо з нею хлібом, як і предки наші, бо ось мир, де цілим світом жаль і кривду гасить. Поділімось добротою і усміхом щирим, привітаємо своїх ближніх любов'ю і миром. Там, де хліб навпіл ламають, немає незгоди, ближній ближнього там любить і не робить шкоди. Святий вечір – це поділитися хлібом з ближнім, простити провину, вміти гнів свій гамувати на іншу людину і усім добро робити, як нас Бог навчає, що ця милість виявляє і щедро прощає. А де наші колядники? Запрошуємо колядників. Поважно, господине, приймай гостей скоріш. Колядники до вас прийшли, до нас ходіть хочеш. Мирі спокій цьому дому, щоб не було місця злому, благословення у цій хаті, щоб серця були багаті, милосердям, добротою та ще вірою святою. Я маленький пастушок, в мене теплий кошушок, на туточки граю, коляду співаю. Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, чобітки коротенькі, бути святом здоровенькі. Я маленький хлопчик, вилізу на стопчик, у дудочку граю, Христа прославляю. Перш ніж вийдемо ми з хати, будемо колядувати, і ви з нами заспівайте, і гостинчиків нам дайте. Коли звізда ясна з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила, тоді пречистая діва сина породила, його породила, так йому співала, всемогущим створителем своїм називала. Небо і земля нині торжествують, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо повідають. Дякую вам за колядки. А ми йдемо колядувати далі.
На яслях богих світу цар лежить, над ясельками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить. Пишіть, вклоніться пресвятій дитині, пишіть, вітайте, Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Просимо тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воїн, і всі жили в мирі. Христос се рождає, славіте Його! Заграй пісню враз нами, Христу рожденому граймо і весело співаймо, і граймо, співаймо, співаймо, і граймо, не порождеси Його, як от Творця нашого, вихваляймо. Ангельський, як великий, вся творить чоловіки, Христу рожденому граймо і весело співаймо, і граймо, співаймо, співаймо, і граймо, не порождеси Його, як от Творця нашого, вихваляймо. А за цими словами дзвіночки дзвонимо. Дзвіночки дзвоним, всімся клоним. Коляд, коляд, колядниці, добре з медом поляниця, а без меду не така, дайте тітка пирога. Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малеті. Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Святим Божеством, з Божим Рождеством. Вас вітаємо, Христос ся рождає. Христос рождається, славіте Його! На Різдво Христово ангел прилетів, як летів із неба людям сповістив. Всі люди співайте в цей день, прославляйте святоє рождество. Я лечу от Бога, радість вам приніс, що в вертепі Він родиться Ісус. Скоро поспішайте, младенця вітайте, новорожденного. Пастухи в печеру раніше всіх прийшли, в яслах на соломі Господа знайшли. Стояли, ридали, Христа прославляли і матір нечисту Його. А волхви увидя ясною звізду, прийшли поклонитись новому царю. Бога прославляли, царю дари дали, злато, смирну і ливан. Запрошуємо тепер вас, Мирослава, сказати пару слів про колядку «Пасли овці пастирі». Оскільки то ви співаєте у пару із своєю подругою, так? То ми лише можемо пам'ятати, що дуже ці слова древні. «Пасли овці пастирі при зеленій дубраві». Ангел це їм явив і сповістив. Що ж,
пару слів хочете сказати за ту колядку? Як це вдалося записати? І ця колядка «Пасли овці пастирі» із старого зборника 1944 року, котрий зібрали Задор, Костьо і Милославський. І видана була в Унгварі. Ця збірка називається «Народні пісні подкарпатських русинів». Я цю книжечку дуже люблю і стараюся все щось там знайти такої інтересної, що вадь не чула, вадь давно не чула. І у всьому мені допомогла моя колега Оля Міщенко, теж солістка нашого Закарпатського народного хора. І ми постаралися ото все так почувствувати і сповнити цю колядку так світло. Ми самі відчули то світло, бо колядка є надзвичайно світла. Пропоную нашим глядачам колядка «Пасли овці пастирі при зеленій дубраві». Пасли овці пастирі, пасли овці пастирі при зеленої дуброві, при зеленої дуброві. Ангел їм ся указав, ангел їм ся указав, новину їм проказав, новину їм проказав. Ой, такую новину, ой, такую новину, жеся Христос народив, жеся Христос народив. Народився з Марії, народився з Марії, з наймилішої панії, з наймилішої панії. Святий Йосиф колише, святий Йосиф колише, співать йому Ісусе, співать йому Ісусе. Найшли його в ясличка, найшли його в ясличка, повитого в пеленках, повитого в пеленках. Марія оповила, Марія оповила, співать йому Гаврія, співать йому Гаврія. Слідуюча наша колядка «Нова радость стала», яку виконає наша Мирослава. Нова радость стала для всіх. Тут нічого много думати. Коли Христос родився, нова радость стала, новий завіт почався. І якщо говорити про щось нове, то, кажуть, Соломон каже, ніч не є нового під сонцем, все старе, все вже було. Однак є одно нове, яке у многих проповідників звучить. У нас є нове, яке є дійсно нове, новий завіт, нове рождення Христа, нове наше возрождення нашого народу, нове запрошення Господа у Царство Божє. Нова радость стала, яка не бувала. Виконує наша Мирослава Копениця. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла, над
де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік пеленами убого повився, там чоловік пеленами убого повився, пастирі з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, сина Бога восхваляють, на колінця припадають, сина Бога восхваляють. Просиме тя, царю, небесний владарю, даруй літа щаслива я сему господарю, даруй літа щаслива я сему господарю, сему господарю, і сій господині, даруй літа щаслива я всій його родині, даруй літа щаслива я всій його родині. Дякуємо за виконання. А тепер слідуюча колядка «Лікуй днесь Сіони». По церковному, по біблейському гора Сіон зображала собою будущу церкву Христову. І тому ми, коли говоримо і співаємо колядку «Лікуй днесь Сіони», радуйся, церкви, бо Господь родився в этот мір, взяв наше тіло, преобразив його, возобновив його, вернув його до такого первічного стану, як ми співали перед Рождеством. Віфлеєме, готовися, Єфрафо, красуйся, бо Бог іде, падший обновити образ. І во Христі ми всі духовно відродилися, і тепер, відродившись, помаленьки возростаємо во Христі Ісусі, а в нашій церкві Христовій православній кажемо: «Лікуй днесь Сіони, в мір прийшов Спаситель, той стає главою тої церкви, а сама церква – тіло Христово». «Лікуй нині Сіоне» виконує наша Мирослава Копинець. Ликуй днесь Сіоне, возграйте гор, согласітесь купно з ангельськими хор, красно процвітайте, весь мир наповняйте, кедри ліванські, приходіте купно от землі всі царі, приносіте цінний собою дар, небо світилами, а земля цвітами, украсітесь нині. Гаврил вість приносить благодать новую, Дух Святий осінить Діву пречистую, зачатого Сина от Духа єдина,
днесь родить, ім'я йому буде Ісус наречено, архангельським гласом діві возвіщено. Весь мир він спасає, от зла і збавляє, силою божества. Весь мир він спасає, от зла і збавляє, силою божества. Слідуюча колядка наша, котру просимо послухати, колядка «Небо і земля» нині торжествують. І небо і земля радуються, бо Христос зійшов з небес, примирив небо і землю посередством креста, убивши вражду на ньому. Так каже апостол Павел. Прото і наша колядка. Небо і земля нині торжествують. Ангели возвіщають радость, котра і нині нам передається усі наші сім'ї. Небо і земля. Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, пастирі грають, поклон му отдають, чудо повідають. Во Віфлеємі дивная новина, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, пастирі грають, поклон му отдають, чудо повідають. Ну, а тепер ми хочемо представити, що зробила наша студія. Наша маленька дівчинка Марія Гечка Сидор рік назад виконала колядку «Бог ся рождає». Но вона то виконала так, що благодаря відеоролику воно зазвучало по-особливому. Сьогодні пропонуємо також всю колядочку «Бог ся рождає», треба то всім знати. Виконує Марія Гечка Сидор. Правда, нині вона вже на цілий рік старша, ну але прошу, колядочка наша мила і радісна. Бог ся рождає, хто ж його може знати? Ісус во ім'я, Марія му мати, прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Йосип старенький, колише дитятко, люлять мале отрочатко, Бог ся рождає, хто ж його може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть, трясеться, осел смутно паси.
тут же тут. Царі зі сходу славу десь голосять, матері смирну золото приносять, а пастирі є к нему прибігають, і як от царя свого вітають, і ми десь, браття, к ньому прибігаємо, рождену Богу хвалу честь віддаймо, честь віддаймо. І ще одна колядка, яку виконують наш Олександр і подіякон, і Катерина Лінтур, тепер вона вже матушка Катерина Надуда. Послухайте, як красно наші діти соборні знають колядувати і знають вийти на сцену і запропонувати добрі, милі церковні колядки у музикальному оформленню. Пречистая діва сина породила. Отче Федоре, ви тепер у трьох іпостасях у нас. Соборний священник, регент церковного хора, науковець. Ну, не хочу казати, ви четвертий ще і, слава Богу, заслужений в трудах перед державою, заслужений артист України і добрий служитель нашого народу. Які ваші плани на будущее? Плани усе багато, бо є, слава Богу, де потрудитися і на ниві Христові, і як
як священник і як регент. Хоча є бажання інколи десь комусь передати регенство, може більше зайнятися священством. Не маю благословіння від настоятеля, бо він каже, що треба Не забудьте, довго. вас на то благословив ваш тьоска, наш правий архієрей, митрополит Феодор. Він так любить слухати виконання творів нашого хору. І думаю, що сьогодні ми його вітали, але дійсно є можливість у майбутньому з любов'ю співати много літа нашому архієрею і нашому духовенству, котрого є в тяжкі часи, служить народу вірно в єдинстві з канонічною церквою. На будущее, чи могли б сте при кафедральному соборі колись відкрити або хоча б взяти під своє крило музикальну школу, або регенський клас, або регенську школу, або дяківські курси? Як думаєте? Є такий задум, тому що особливо в нас із дяківською справою доста в області, в нашій єпархії, старі дяки, на жаль, вже помаленьку відходять у світ другий, а молодих дуже мало є, які би знали ті напіви. А їх треба знати, бо ці наші напіви дуже особливі, дуже старовинні. І десь, наприклад, ми дуже любимо і київські напіви, київські гласи, але наші напіви мало хто знає, тому що в основному, кажу, то передавалося усно, а хотілося б, щоб то так було професійно навчати і молодих дяків, будущих дяків, щоб знали наші напіви, щоб знали наші піснопіви і богослужбові, і позабогослужбові, до яких належать і колядки, до яких належать і пасхальні пісноспіви і так далі. Вони дуже намолені, вони мають свою специфіку, автентичність, і хотілося б, щоб то збереглося і передалося слідуючим поколінням. Є такий намір, дасть Бог сили, здоров'я, будемо їх воплощати. Спаси Господі, а вас, Мирослава, це могли б сте, або таке маєте бажання, був в такій школі, музикальній школі, бути і сама учителька, і дітей учити, і, наприклад, возглавити, наприклад, театральну групу якусь, як називають то таким словом. Як вам щодо, які плани? Я дуже люблю дітей і подумав вже про те, що треба б передавати підростаючому поколінню, тим діткам, котрі хочуть, бажають, а більшість бажає розвиватися у музикальному плані. Хотілося б їх просвіщати, бо було побільше таких учителів, котрі годні навчити нашої народної співанки, колядки, пасхальної співанки, наші балади унікальні, тому що тільки літератури. Пречистая діва, сина
мамко, не спи, лев єдну годину, доки я ти не принесу із рая перину. Бери, Петре, за трубану Богу, вже син Божий народив, слава Пану Богу. Слава Пану Богу. Орала бися золота гора, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. А Ісус Христос волки поганяв, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. А святий Петро за плужок тримав, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Марія Божа істинно сила, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Істинно сила Бога просила, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Уродьми Боже троє насіння, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Першої насіння яра пшеничка, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Другої насіння жовтий вощичок, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Третьої насіння пахнячий ладан, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Пахнячий ладан до кадильнички, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Пахнячий ладан в церкві куриться, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. Там народ усі Богу молиться, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли вовка в чистім золоті, дзвеніли. На нашу радость нині нас привітали русини із Словакії, русини із Лемковини нашої русинської. Маємо добрі поздоровлення від русинов із Мараморощини, теперішньої Румунії. Добре маємо вітання від русинів із Чехії, навіть із Сербії. Ну от
унікальне поздоровлення маємо від нашого русина, або не простого русина, сам він громадянин Америки. У нього коріння із древнього такого народу сирійського, священнического рода він. Но що удивительно, він там в Америці ізучив русинський язик. І по-нашому так ся взяв говорити, що тепер Месе Різдво послав нам вітання. І так слухаємо вітання з Рождеством нашого, тепер уже нашого, американського русина Матфея Шахіна. Я сердечно поздоровлював всіх карпатських русинів і всіх православних із святом Рождеством Христовим. Навіть у цю холодну зиму я тепло воспоминаю нашу зустріч на Закарпатті з усіми сім'ями з благодарністю за вашу дружбу і гостоприємство. Я хотів би особо дякувати всіх духовенства і мирян Української православної церкви, в тому числі його високопреподобие отець Дмитрій, протоієрей Йоанн, отець Константин і прочих наших православних братів і сестри на Закарпатті. Ми всіх вас любимо. Я бажаю усім доброго здоров'я і крепко стяжати віру нашу православною в ці непрості дні. Но якщо ми ходимо з Христом, все буде добре. Христос ся рождає, славимо Його! Різдво Христово славимо, колядка всі співаємо, Христу Богу вклоняємось, дари духовні дарує, пред Вифлеємських ясельках, любов свою з молитвою несемо всі ми Господу, усі, що з вірою святкуємо Різдво. Різдво Христово славимо, колядка всі співаємо, Христу Богу вклоняємось, дари духовні дарує, пред Вифлеємських ясельках, любов свою з молитвою несемо всі ми Господу, усі, що з вірою святкуємо Різдво. Всі ми ликуємо нині, Діва родила на сіні, небо схилилось до землі, подавши вірним людям змогу вернутися з свого Отця. Слався Різдво Христово, слово зійшло із неба, нам народився Христос. Ви знаєте, я декілька книжок купила, отакі товсті книжки, і там усе наші русинські співанки. А кілько ще не надруковано. Кілько є в рукописах отця Федора. Отець Федор мені дав таку цілу папку, що він сам ходив по селах, записував колись давно.
Тобто роботи і матеріалу є доста, головне бажання і, звичайно, треба б фінансування. Бо люба справа, яку держава хоче, аби народ процвітав, та держава б мала у першу чергу підтримувати якраз культуру людей, населення. Най вам Бог поможе реалізувати саме ваші добрі плани. Ну не забудьте, крім того, що ви наша співачка, я би казав, народна наша співачка, ви ще й жона свого чоловіка, мама своїх дітей, родичка своїх родичів, і вам добрий путь желаємо. До цього праздника ми написали іще пісню, в котрих поклались ми слова, котрі ми всі переживаємо. Народився Бог для нас у наших Карпатах, у 1100-й раз колядки звучать у нас. Прийшли днем, тобто Ісусові русини, в калапах і кресанях, красні несуть колядки, колачі на санях. І припів пісні «Нова радость стала, яка не бувала», і другий куплет «Світить місяць в зворах наших». Пам'ятаєте, йдемо колядувати, репить сніжок під ногами, місяць не дає спати. Не дає заспати, йдуть русини в коляди Месію зустрічати. Репить сніжок під ногами, у руках звізди в них суть. Колядують люди всі, дари Месії несуть. А от до цієї пісні ми знайшли в 30-х роках при Чехословакії, колядували таку пісню. Просимо тя дуже, маленький Ісусе, даруй літа щасливії Подкарпатській Руси. Наша старша верства постійно колядує, молодь уже не знає, але ми ці слова зафіксували у нашій новій пісні, яку пропонуємо і послухати. Народився Бог для нас у наших Карпатах, у 1100-й раз колядки звучать у нас. Прийшли днем русини, в калапах, кресанях, красні несуть колядки, колачі на санях. Нова радость стала, яка не бивала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повівся. Світить місяць в зворах наших, не дає заспати, ідуть русини в коляду, Месію зустрічати. Припить сніжок під ногами, у руках звізди в них суть. Колядують люди всі, дари Ісусу несуть. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сьому Господарю. Просиметься дуже, маленький Ісусе, даруй літа щасливі Подкарпатської Руси. Просиметься дуже, маленький
На цьому ми завершаємо наші рождественські радости, коляди, представлення, поздоровлення. І ще раз вітаємо усіх наших братів і сестер із праздником Рождества Христового. В першу чергу приносимо велику подяку Богу за те, що маємо доброго і благодатного предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Маємо доброго, благодатного, милого такого трудівника, митрополита Федора Мукачівського-Ужгородського, доброго проповідника, любячого коляди, любячого дітей. Особливо недавно ми колядували, на Миколаїв ми йшли до дітей, а ми там вже починаємо колядувати. Владика туди завжди йде з таким відчутним подарком. А також поздравляємо всіх наших людей доброї волі. Дорогий наш владика, митрополіт, дорогі отці, браті і сестри, Рождество Христово прийшло до нас у дикій і благодатній радості. Желаємо і вам, владика, митрополіт, добрих і благословенних днів служіння Церкви Христової, аби не хворіти і до 100 років земною уєдно служити. А дай Бог, щоб ми вашими молитвами, не тільки ми, а й все духовенство, котре дивиться на духовного пастиря, яким є архіпастир Владика, взирає на опит і велике милосердя, і талант нашого митрополита Онуфрія. Благословіть нам, Владика, з усім Божим народом держатися єдинства Української православної церкви. 25 декабря ми вже цілим храмом проголосували всі за єдинство. 26-го повторили. Благословіть нам іще раз відчути. Підніміть руку, хто хоче бути єдинархієреєм із нашим митрополитом Онуфрієм. Бог да благословить, владико, святі руки і просимо ваших святих молитв, що хто ту руку святу підняв за єдинство церкви, щоб ваша архієрейська молитва і ваше благословення наповнило їх серця і душі, і їх сім'ї, і дітей великими радостями. Ми також взираємо на вас, на ваші молитви, на ваші такі діяння і хочемо, щоб ви знали, народ в Ужгороді вірний, православний. Ми всім даруємо любов. Будемо осторожні, не приймаємо хоч того, але на майбутнє желаємо видіти вас у радості духовній, знаючи, що ви хоч монах не маєте власних дітей, але у вас є дітей много духовних. І сполається деспота. Христос рождається. Отець Дмитрій, я вдячна за теплі слова. Ми з вами знаєте, коли зустрічаємося? Дуже скоро, на Крещенні. Верніше тут коло собору, Кресним ходом йдемо на православну набережню, там будемо освящати. На яку годину, отець Дмитрій, тут збираємося? Тут починаємо ми в 9 годин починаємо літургію, в 10:20 завершується літургія, в 10:30 початок Кресного ходу. Плюс-мінус 15 хвилин. В 10:30 я служу рано літургію в облаченні, як ви мене бачите, сідаю в машину, приїжджаємо сюди Кресний ход, освящаємо воду на ужі, в облаченні їду в Мукачево, на Ладрицю освящаємо Кресний ход. І це таке от радість, така в нас духовна. Я вдячний, отець Дмитрій, вам ще раз. Діточки, вам особа благодарність. Спасибо вас, Господи, ви дуже красиво співаєте, дуже красиво віршики розказуєте. Просто потрясаючи, стільки радості духовної ви дарували всім нам. Тому ще раз вітаю всіх вас з праздником Різдва Христового і на всіх вас призиваю Боже благословіння. Благословення Господні на вас, та благодаті человеколюбием, всегда ныне присно и во веки веков. Доки народ співає, доти народ живий. Доки співаємо, доти ми сильні,
перестанемо співати, а не друге так люблять, або заставити людей перестати співати, або підсунути їм чужу пісню. Ми не боїмося чужих пісень, бо ми співаємо пісні і мадярські, і румунські, і чеські, і словацькі, польські, і руські, і єврейські. Однако на першому місці стоять наші древні, неповторні русинські співанки і колядки, які, на наш погляд, а маємо право так думати, найкрасні на світі. Бо і наші діти найкрасні, бо і наші люди найкрасні, наші колядки найкрасні. І желаємо, щоб ми були такими добрими і духовними, милими людьми, християнами, дітьми Божими і на будущее. Будьте здорові і з Богом! Христос рождається! Славіте Його!